Вітаю! В ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі – коротко про головне. Мешканцям Харківщини платять за роботу менше, ніж у інших областях України. За останню добу через негоду на Харківщині виникли чисельні затори на дорогах. Мешканцям Харківщини платять за роботу менше, ніж у Дніпропетровській, Полтавській, Вінницькій, Львівській та багатьох інших областях. Харківщина не ввійшла навіть у десятку регіонів України із більш високими зарплатами. Чому так, дізнавались наші журналісти. Нині Харківщина посідає лише 13-те місце за рівнем середньої заробітної плати серед областей України. У листопаді середня зарплатня у регіоні становила 12 392 гривні. Для порівняння, на Дніпропетровщині працівникам платять у середньому на 1500 більше. Майже на 1000 більше отримують полтавчани. На кілька сотень більшою є середня зарплата у Рівненській, Одеській, Хмельницькій областях. Заробітна платня в основному наближається до мінімальних позначень, там 6-7 тисяч, ну, а треба хоча б приблизно 10 тисяч гривень. Падіння соціально-економічних показників Харківщини спостерігається впродовж двох останніх років. Та по-особливому стрімким та очевидним воно стало у період виконання Олександром Скакуном обов'язків голови обладміністрації. За 4 місяці чиновник не запровадив жодної стратегії з виведення регіону із кризи. А коли й брався за вирішення якоїсь проблем, то робив це в такий спосіб, якому дивувалися всі експерти та фахівці. Зокрема, так трапилося із харківським авіазаводом, який має найбільшу заборгованість із виплати зарплатні. Кун, будучи лише тимчасово виконуючим обов'язки голови області, підписав меморандум з потенційними інвесторами, які зацікавлені у приватизації заводу. Керівника заводу при цьому, як і представників «Укроборонпрому», у чиєму відомстві є завод, на зустріч не запросив. Ситуація із зарплатами на хазі так і залишилась невирішеною. Як не вирішена вона і в цілому по регіону. Це показники непрофесійного управління. Ми бачимо, що сьогодні в нас в країні, ну, є кадрова криза, і от дивіться, у нас були губернатори, які, ну, взагалі могли забезпечити стале зростання, залучення великої кількості інвестицій. Ну, про цю проблему, про яку сьогодні ви кажете, про заборгованість зарплати, це взагалі нонсенс. Ну, тоді взагалі не йшлося, я маю на увазі, скажімо, там, правління Світличної, коли вона очолювала обласну державну адміністрацію. Сьогодні інші люди, вони якось по-іншому управляють, якщо так можна висловитися. Да, і вони допускають такі промахи, що просто можна за голову хапатися і думати, ну, взагалі, наскільки вони відповідають займаним посадам. Тому, на жаль, доводиться констатувати, що оця заборгованість, вона зростає з зарплатні. І це показник того, що, ну, управління дуже низькоефективне. За період тимчасового головування Олександра Скакуна на Харківщині на 7% впало промислове виробництво. Стрімко знизились і обсяги сільхозвиробництва. Суттєвими є втрати позицій у зборі зернових та тваринництві. Тож галузь потребує підтримки дієвих програм з розвитку. Натомість обласна влада Харківщини на чолі із Скакуном, за словами аграріїв, такі ініціативи саботувала. Те, що вони не працюють, це однозначно так. І те, що не приймаються і не розглядаються якісь нові інші, це також так. На сьогоднішній день я депутат обласної ради, але ж на розгляді сесії обласної ради жодного разу не виносилось питання про розгляд саме напрямку агропромислового комплексу. Якщо ж ми будемо говорити про обласний або місцевий рівень, то я б зазначив, що взагалі тут не то що розвиток, тут іде якесь, ну, знищення рівня розвитку агропромислового комплексу саме в розрізі обласних програм і місцевих програм. Чому так, не зрозуміло.
Не без участі тимчасово виконуючого обов'язки голови області Олександра Скакуна на Харківщині ухвалили програму соціально-економічного розвитку регіону на наступні 2 роки. Але про розвиток у цьому документі не йдеться. В програмі так називаємо розвиття Харківської області, індекс промислової продукції, тобто фактично рост промислової продукції, на 3 роки вказано плюс 7%, якщо складати. А за предыдущих 2 года, 2020-2021, потеряно 11%. То есть мы говорим о том, в кавычках, что развитие предполагает не достижение даже уровня 2019 года, а его снижение в 1,5 раза. То есть надо людям честно сказать было с трибуны, что в 2024 году вам будет жить в 1,5 раза хуже, чем в 2019. Такая суть программы социально-экономического развития. Какое здесь развитие? Директор департамента признал, что озвученные мною цифры и те расчеты, которые есть в программе, и так как я формулирую вопрос, он абсолютно верный. Да, уважаемые жители Харьковской области, областная администрация запланировала в 1,5 раза хуже динаміку промисловості, чим це було в 2019 році. Результат своєї діяльності на посаді виконуючого обов'язки голови області Олександр Скакун назвав фундаментом для роботи наступного очільника регіону. Проте експерти зі свого боку вважають ситуацію, яка склалась на Харківщині, кризовою і непростою. Зокрема, й для старту в роботі новопризначеного керівника області. Світлана Сухомлин, Вечірні новини. І вже зараз до нашого ефіру приєднується політичний експерт Микита Трачук. Пане Микито, я вас вітаю. Добрий вечір, колеги. Днями на посаду голови Харківщини призначений Олег Синігубов. До цього роль виконуючого обов'язки була покладена на Олександра Скакуна. Наскільки він ефективно виконував ці функції? Ваша оцінка? Вы знаете, сложно на самом деле анализировать, когда человек крайне недолгое время занимает свой пост, тем более в ограниченных полномочиях, то есть пролетает буквально очень быстро это время, только человека назначили, он сразу ушел. Я думаю, что в принципе за то время, что он занимал должность, вообще вряд ли можно было бы что-то успеть. Однако тенденции, конечно, на данный момент, которые мы можем проанализировать даже за эти 4 месяца, они безрадостные. Но как минимум, мне кажется, обо многом может сказать социология. Вот как минимум социология, да, рейтинг узнаваемости, да, популярности господина Скакуна среди жителей региона, там в районе статистической погрешности, то есть там 0,6-0,8, 1%, не более того. Мне кажется, это уже очень о многом говорит, его просто никто не знает, никто не запомнил. Соответственно, если бы были какие-то действия, хоть кто-то бы, наверное, это запомнил. На самом деле, ну, краткие итоги, если подвести все-таки этого более чем недолгого правления, то они, к сожалению, неутешительные. Это и продолжение падения промышленного производства, насколько я помню, 7%. Это и рост задолженности по заработной плате, переваливший уже за 500 миллиардов гривен. Это и падение агропромышленного производства. Харьковская область вошла в тройку антилидеров по данному направлению. Это и снижение зарплат в регионе, средней зарплаты. Оно было незначительным, там тоже в районе 200-250 гривен, однако для многих жителей области, там для пенсионеров особенно каких-нибудь 200 гривен, знаете, тоже деньги, или для людей, работающих на каких-то предприятиях, за них можно купить продукты, лекарства и так далее. Это и можно вспомнить то, что ряд государственных программ не были реализованы, на которые выделялись деньги, потом они вернулись в бюджет. Можно вспомнить хотя бы то, что из бюджета было выделено несколько миллионов, если я не ошибаюсь, 4 миллиона на, ну, по сути дела, за это называется взаимодействие со СМИ, по сути, это пиар самого себя, и такие деньги очень легко, мы прекрасно понимаем, их очень легко отмыть как-то, их очень легко скрыть, освоить, что называется, да, и так далее. Поэтому итогов сложно подвести, итоги какие-то, их особо и нет, то, что есть, это явно неутешительно. Вот. Но я напомню, что человек изначально был временщиком, это было очевидно, мне кажется, с самого начала. Были какие-то потуги, мне кажется, с его стороны продавить свое назначение уже в полном объеме на данную должность. Однако, как мы видим, не получилось. Ну, нельзя даже сказать, что кто-то будет там, знаете, скучать или жалеть, хотя бы потому, что никто банально даже не знал, кто такой господин Скакун. Его рейтинг находится в рамках статистической погрешности. Но тим не менше, Олександр Скакун зазначив, що створив надійний фундамент для подальшого розвитку області. Можливо, він щось інше мав на увазі? Ну, а що ще сказати? Сказати, що я був временщиком, я потратив 4 місяці непонятно на що, в статусі ІО нічого не зробив, а при
моем недолгом квазиправлении как бы дела в области, которые и так идут далеко не лучшим образом, стали еще хуже. Естественно, нет. Естественно, любой чиновник, уходя со своего поста, говорит, знаете, здесь еще такой момент, мне кажется, технологический. Вот когда было сделано хоть что-то, говорится, что вот мы сделали вот то-то, то-то и то-то. А когда вообще ничего нет, говорят, что мы заложили фундамент для чего-то там. Ну, мне кажется, это эвфемизм политический, такой политтехнологический, который переводится на простой язык, как то, что не было сделано вообще ничего. Пане Микито, я дякую вам за зв'язок. До наступних включень і гарного дякую. Вечора. Нашим глядачам нагадаю, що ми мали пряму мову з політичним експертом Микитою Трачуком. Народна депутатка України Юлія Світлична ініціювала нагородження 16-річного школяра з Красноградського району, який під час пожежі у житловому будинку 25 грудня разом з сусідом зумів врятувати з палаючого будинку трьох дітей та бабусю. Юлія Світлична направила відповідне подання на ім'я президента України. Надзвичайна подія трапилась 25 грудня у селі Старовірівка Куп'янського району. Лихо помітили сусіди. Чоловік на ім'я Василь поспішив на допомогу. Він побачив, як 16-річний хлопець виводить з палаючого будинку бабусю, 13-річну сестру та 9-річного хлопчика, який не чував у їхньому будинку. Підліток був переляканий та просив про допомогу, оскільки він не зміг знайти свого 8-річного братика. Тоді сусід кинувся до будинку та з третю спроби таки знайшов дитину. Хлопчик лежав непритомним під ліжком. Всіх врятованих госпіталізували. Тож Юлія Світлична вважає, що 16-річний хлопець проявив героїзм при рятуванні людей, які потрібно відзначити нагородою. Народна депутатка України Юлія Світлична і до цього неодноразово проявляла себе як політик, який опікується долями людей і підвищенням соціальних стандартів для жителів області. Так, у 2018-2019 роках за каденції Юлії Світличної на посаді голови Харківської облдержадміністрації з обласного бюджету на виплату одноразової матеріальної допомоги людям, які опинились у скруті, виділяли по 60 мільйонів гривень на рік. І вже в якості народного депутата Юлія Світлична неодноразово піднімала питання про необхідність підтримки жителів області, які цього потребують. Так, плануючи бюджет 2021 року, обласна влада хотіла суттєво скоротити цю норму видатків і закласти до бюджету лише 22 мільйони гривень. І це за часів суцільної скрути, високих тарифів на комуналку та різні послуги, пандемії коронавірусу, великої кількості онкохворих. Юлія Світлична виступила категорично проти такого нехтування потребами людей. Це і локдаун, і карантин, і в людей коштів немає, і виділяються незначні фінансові ресурси для допомоги людей. Наша фракція і наші депутати будуть відстоювати, щоб збільшити це фінансування, щоб люди могли звертатися за допомогою і отримувати ті кошти, які не в змозі заплатити самі. Для того ж держава і повинна бути, щоб допомагати людям, а не просто податками обкладати та вижимати з людей устрою. Завдяки принциповій позиції Юлії Світличної та її партійців суму на виплати одноразової матеріальної допомоги в обласному бюджеті Харківщини 2021 року збільшили до 55 мільйонів гривень. Втім, обласна влада чомусь знехтувала потребами жителів Харківщини, які опинились у скрутному становищі, і повернула до бюджету 20 мільйонів гривень. Виявляється, що для обласних владників є щось більш першочергове, ніж підтримка людей. Світлана Сухомлин, Вечірні новини. За останню добу через негоду на Харківщині виникли чисельні затори на дорогах. Рятувальники за добу 5 разів виїжджали на допомогу водіям, які застрягли у дорозі. Окрім того, в області 2 рази довелося витягувати машину медиків швидкої допомоги та шкільний автобус. Тим часом у місті рятувальники дістали з замету вантажівку, яка везла кисень для ковід-пацієнтів. Подробиці далі в сюжеті. Сьогодні у місті комунальникам довелося знімати від 15 до 20 сантиметрів снігу та висипати на дороги близько 2 тонн солі та піщано-сольової суміші. Втім, тим, кому необхідно виїжджати з подвір'я, доводиться самостійно розчищати собі шлях. Дорожники насамперед прибирають сніг на магістралях, потім чистять внутрішньоквартальні другорядні дороги та дороги у приватному секторі. Увага також приділяється підходам до медичних закладів, транспортних об'єктів та тротуарам. Звісно, одразу все охопити неможливо, мовляв, не вистачає техніки. До речі, на сайті «Прозоро» зазначений тендер майже на 73 мільйони гривень щодо надання послуг лізингу підприємству на закупівлю спеціальної техніки строком до 2027 року.
Як це позначиться на харків'янах, побачимо після 2027 року. А поки що частину приватного сектору і внутрішньоквартальні дороги розчищають жильці і намагаються зрозуміти, як зробити, щоб до них доїхали снігоприбиральні машини. Подскажите, когда насыпает так много снега, видим трактор по Рязанской. Он чистит эту дорогу. Но больше дорог он не чистит. Вот мы живем на Минской, и если он спустится по Бородина и протащит снег ковшом до Рязанской, будет же несложно. Или если это частные дома, то дорогу чистит город уже не должен. Мы можем как-то попросить город это делать на улице. Видела неоднократно. На Алексеевке тупо звездовал с поднятым ковшом. Во дворе, по дороге, где снега по грудь. Внутри квартальные дороги, так сказать. Тоже надо останавливать и деньги совать, чтоб почистила. Журналісти Р1 вирішили проїхатися вулицями Харкова, щоб побачити на власні очі результати роботи комунальників. Головні вулиці в цілому розчищені. Втім, завдають складнощі водіям перехрестя, узбіччя і приватний сектор. А пішохідні тротуарі інколи схожі на ковзанку, як на Холодній горі поблизу терміналу. Як діставатися було? Сьогодні плохо, а взагалі хороші дороги. А сьогодні ще не встигли почистити. Щоб почистили все. О, погано, коляска не їде. Звідки ви? З Холодногірська. Ну, як бачите, це перший сніг, нічого не зробиш. Діло в тому, що ну, за сутки випав такий об'єм снігу, нічого не зробиш з цим. Жителі області оцінюють стан доріг та можливість пересуватися ними як помірний. Дуже погано. А, це тут... Ви звідки? Сьогодні тільки приїхали? Ні, я з роботи. Дуже там не чищені дороги були, а так. А де це саме? Де 15-та больниця, там дуже. Да, додому. Не знаю, що там, не можу сказати, не знаю, що там. Додому їдемо. Затримав? Ні, нема, транспорт їде, все. Все, слава Богу. Скажіть, як вам діставатися до транспорту сьогодні було? Ну так, більш-менш. Ви збираєтеся до області? Так, в район. Там, ви знаєте, як ситуація, не вирішить? Ну, було більш-менш почищене. Тобто не скажу, що прям цілина. Ну, намет почався вчора ночі, я їхав 3 ночі. Всі машини працювали. Я думаю, ніхто не був готовий тому, що буде така завірюха. Ну, от і все. Тобто люди ж там не сидять і не ждуть, коли почнеться метель. Вот. Началась метель, всі почали працювати. Везде різна була погода. Вот. Поэтому, то есть, у мене в пересічному там заметало так, що ти просто стоїш, ну, тебе отак. Всього кружит. Приїжджаю сюди, здесь проще. За добу у Харкові та області випало від 10 до 23,5 сантиметрів снігу, розповіли у Харківському гідрометцентрі. Найбільше засипало Зміївський район. Там кількість опадів перевищила 23,5 сантиметри. У Харкові наразі висота сніжного покрову 10 сантиметрів. Негоду у Харківську область приніс атмосферний фронт. Вчора к нам приблизился вот уже во второй половине дня южный циклон. Он вышел с юга Украины, проходил через центральные области. На данный момент он уже практически покинул нашу территорию. Он заполнился, скажем так. При прохождении этого циклона у нас наблюдались осадки в виде снега, умеренные осадки, местами значительные. 30 січня погоду визначатиме область підвищеного тиску. Опадів практично не очікується, кажуть синоптики. Сьогодні вночі очікується температура від мінус 8 до мінус 13 градусів. Завтра в день буде від 4 до 9 морозу. На дорогах збережеться ожеледиця. Еліна Бардакова, Ірина Дергусова, Євгеній Карпенко. Вечірні новини. Дивіться далі у вечірніх новинах. У Харкові та області залишаються високими показники летальності від COVID-19. У театрі Пушкіна передноворічна прем'єра. В аварії на Харківщині загинула 6-місячна дитина. На трасі М03 поблизу села Волохів'яр сталася аварія за участю 3 машин. Зіткнулися «Тойота» і «Газель», після чого один з автомобілів зачепив фуру «МАН». 51-річний водій «Газелі» отримав забій грудної клітини. У водійки «Тойота» – перелом кісток носа та забій щелепи. Її 6-місячна дитина внаслідок аварії загинула. За попередньою інформацією, немовля лежало на задньому сидінні без автокрісла або люльки. Дівчинка отримала травму голови та померла на місці.
42-річна водійка Toyota Corolla не впоралася з кермуванням та виїхала на зустрічну полосу руху, де зіткнулася з автомобілем «Газель» та вантажівкою «МАН». У салоні Toyota Corolla перебувала 6-місячна дитина водійки, яка, на жаль, через отримані травми загинула. За попередньою інформацією, дитина не перебувала в момент ДТП у дитячому кріслі. Водійка Toyota отримала травми голови та обличчя. Наразі вона госпіталізована до лікарні. Наразі вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження. 19 померлих за добу. У Харкові та області залишаються високими показники летальності від COVID-19. Коронавірусна інфекція за добу, що минула, підтвердилась у 173 жителів Харківщини. Регіон наразі перебуває у жовтій карантинній зоні. Загалом з початку пандемії у Харківській області на COVID-19 занедужали більше 242 тисяч 600 людей. Померли від коронавірусу понад 6 300 жителів області. У театрі Пушкіна передноворічна прем'єра. Це драма «Украдене щастя» за твором Івана Франка. Якою є нова вистава, бачила наша знімальна група. Я ж думаю, Михайлові клялася, що скоріше в могилу піду, ніж з кимось іншим до шлюбу стану. Дія вистави відбувається понад 100 років тому. Втім, її тема буде актуальною стільки, скільки існуватиме людство, бо це любовний трикутник. Анна вже 3 роки, як у шлюбі з людиною, яку не кохаю. З нею вона відчуває себе знесиленою. Щастя насправді їй дарують зустрічі з коханим Михайлом. Так як в нас вистава вирішена не традиційно, тому я виконую роль Анни більше... Не можна сказати, що молодої Анни, а як стан душі юної дівчини. Коли вона відчуває, коли з'являється Михайло, її коханий, вона повертається в своє минуле, коли вона тільки-тільки його покохала і з ним зустрілася. Смілива, правдива, щира і вільна в душі. Такою є її героїня, розповідає Лариса Читака. І цим вона їй близька. Напевно, тому працювати над виставою їй було легко. Виконавець ролі Михайла Федір Бахмученка натомість говорить, хоча його герой одного з ним віку, довелося перебудовуватися. Хоча сильний характер його героя йому до душі. Наверное, сложновато було поначалу, тому що все-таки дистанція почти 130 років. Тогда люди мыслили по-другому, тогда они взрослели намного быстрее. И 30 лет сейчас, то есть мне 28, естественно, тогда 28 лет ощущались абсолютно по-другому. Тем более человек прошел войну, вот, он 3 года там служил. И было сложно в процессе понимания, чем он мыслит, как он мыслит. Но борьба за справедливость мне знакома. Вот чего тебе журитися, а? Живешь? Як у Бога за дверима. Текст вистави максимально наближений до оригіналу, розповідає режисерка Ольга Торутя-Прасулова. У постановці задіяно 12 акторів. Мені хотілося, щоб це був просто Іван Франко без мене. Так, як він написав, щоб так і глядачі побачили, щоб почули текст, як він гарно написаний, як легко спілкуватися українською мовою, яка вона доступна, яка вона приємна на слух. І хотілося саме більше акцент на Франка. Робота над виставою тривала близько 2 місяців. Результатом задоволена, говорить режисерка. Члени творчої групи швидко знайшли порозуміння. Якщо говорити про художнє оформлення, да, вистави, то це ніби там потримати свою бабусю кохану за руку. Це про художнє оформлення. Якщо говорити про те, що глядач побачить на сцені, то це заклик до того, щоб боротися за мить щастя. Навіть нехай вона буде потім, не знаю, якоюсь фатально закінчиться для героїв, але я все одно закликаю, що за мить щастя, за цю хвилину треба і варто боротися. У виставі звучить музика сучасних українських композиторів. Наступний прем'єрний показ «Украденого щастя» відбудеться 6 січня. Ірина Дергусова, Дмитро Пазняков, «Вечірні новини». Такими були основні події цього дня. І до прогнозу синоптиків. Завтра в нашому регіоні хмарно, переважно без опадів. Денна температура 4 градуси нижче нуля. Вночі стовпчик термометра опуститься до позначки -7.
Це були вечірні новини. Наші журналісти продовжують слідкувати за життям регіону. І вже завтра о цій же годині ми розкажемо вам про нові події, що змінюють нас. А я бажаю вам затишного сімейного вечора. До побачення.